Прогноз погоди на вівторок, 8 серпня. Схід сонця 5 година 39 хвилин, захід 20 година 15 хвилин. Місяць у Водолії, 17-та місячна доба. Стихійних явищ це день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 11,8. В Миколаєві був зафіксований у 1969 році, а найвищий – плюс 37 – у 1963 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 8 серпня 2017 року у Миколаєві та області очікується мінлива хмарність з проясненням. У другій половині дня можливий дощ з грозою. Вітер північний від 4 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 762 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 53%. В Миколаєві нічна температура плюс 25 градусів, а в день плюс 30 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 22, плюс 26 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 27, плюс 33 градуси.